Значить, відео посвящається заміні USB розйома Volvo EC60. В общем, мені для того, щоб зняти розйом, прийшлось повністю перш зняти облицьовку. Оцю, яка кріпиться на кліпсах до от сюди, да? От, грубо говоря, отак от, сюди, да? Тобто її треба зняти і акуратно піддіваєте плоскою лопаткою, щоб от ці от кліпси треба подати вверх, да? Щоб вони отошли. Следующий етап. Тут є, значить, тут вже кліпси, соответственно, 4 кліпси, які назад, да? Фіксується, але в першу чергу треба підняти оці верхні, тобто для цього треба піддівати вверх. Тому що, ну, я дивився це по відео в інтернеті, було непонятно. І, коротше говоря, не в ту сторону цей. Просто вверх акуратно висвобождаємо, і потім паралельно цьому, одновременно, можна сказати, тягнемо це назад. Ну, я, коротше, мудохався так, що я не міг зняти. Далі. У мене конкретно в моїй комплектації добратися до USB розйому невозможно, не знявши повністю підлокотник. Тут треба немного мудохатися. 4 винтика, отаких от, 4 винтика, да? І далі, соответственно, оцей розйом по центру у нас, да? Він так зроблений, що він провалюється вниз. Тобто наверх його не витягнути, тому що він там на отаких от штуках, да? Тобто, по-любому, треба залазити сюди. Як це залізти, не знімає оцю от штуку, ну, може, якийсь акробат, може, але учитується цю перегородку, да? Тобто, там місця практично нуль, і я вирішив відкрутити от там 4 болта, а, соответственно, їхній раз, два, ну, і внизу там ще два. От, соответственно, раз, два. І 4 оці винта. Ну, оцей штекер знімав, щоб було удобніше. Тож я збираю, вирішив швидко зняти відео для страждущого народу. Сумніваюся, що це поможе. Ну, тим не мені, потім під відео в коментарі дивіться. Я от пишу, чи помогла заміна USB розйома для рішення проблеми USB Unreadable. Ну, або як там воно на вашій локалізації, соответственно, буде вже получатися.